Свято для героїв. Вітання 75-ї річниці визволення Запоріжжя від нацистів продовжують приймати ветерани та діти війни. Для них сьогодні у будинку культури металургів влаштували святковий концерт, під час якого лунали привітання. Встреча от ця, от, яку роблять, це, розумієте, це непереносимо. Це, ну, ну от вроді, мені здається, я... Как на крыльях, вот я встречаюсь, мои земляки, освободители. Вот эти дни, дни победы, дни города, дни всяких праздников или торжеств, это для нас, ветеранов, это очень большое событие, очень большая радость. Привітав та подякував ветерана міський голова Володимир Буряк. Пам'ятні дипломи та цінні подарунки отримали визволителі міста та районні організації ветеранів. Вот смотрю на ваши лица и понимаю о том, сколько было труда отдано, сколько было сил и здоровья для того, чтобы город сегодня жил и процветал. И городская власть сегодня продолжает все-таки все эти традиции, будем так говорить, которые у нас существовали до сегодня, и я уверен, будут существовать и дальше. Традиция – это одна. Сохранить социальный пакет для ветеранов города Запорожья.